мелодія останнього дзвоника пролунала для 11-класників навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці». Вже за традицією цей святковий день відзначили грандіозним концертом у обласному музичному драматичному театрі імені Миколи Куліша. Тож головні герої свята цьогорічні – випускники 11-й А та 11-й Б. З квітами у руках та зі стрічкою «Випускник 2019» на свій останній дзвоник прийшов і Гліб. Хлопець розповідає, зі школою прощатися не хоче. Та дуже дякує всім вчителям та особисто директору, який за 11 років навчання став для Гліба справжнім другом. Хочу виразити велику благодарність моїй класній руководительниці і воспитателю. Артем Александрович, всегда будьте таким активним, здоровим і желаю вам всього самого найкращого. Не менш бентежний цей день і для батьків-випускників, адже після закінчення школи їхні діти вирушають у самостійне доросле життя. Проте вони впевнені, все буде добре, адже окрім чудових знань, учні ШГП отримали ще й чимало лідерських якостей, що обов'язково допоможе легко йти по життю. Лучше школи для нашої сім'ї. Чим ШГТ? Ні, ШГТ – це наш рідний дім, це наша вторая сім'я. У школі гуманітарної праці останній дзвоник пролунав вже в 27-е. За ці роки школа випустила у доросле життя декілька поколінь нині відомих лікарів, вчителів, науковців. Тож цього року прийшли привітати школярів та їх батьків і ті, хто стояли у витоків заснування цього навчального закладу. Я багато років працював в школі. Я прекрасно розумію, що останнім дзвонок і буває ніколи. У цієї школи вже було 27 останніх дзвінків, буде ще багато і багато. Хороша школа. Восторгаюсь всім, що зроблено. Благодарю Артема Олександровича за нашу давню дружбу. Благодарю колектив його, який його підтримує. Многі там мене ж, звісно, за всі ці роки знають. Успіху їм, всього доброго. Першим привітав випускників та їх батьків незмінний директор ШГП Артем Кияновський і побажав гарного і цікавого відпочинку учням молодших і середніх класів, випускникам вдалого старту в самостійне життя, успіхів у здійсненні задумів і мрій. Цей рік був дуже насиченим, цікавим і запам'ятається нам багатьма вещами. Это и открытие нового корпуса, это впервые в Национальной библиотеке для детей школа гуманитарного труда, как авторская школа в Киеве, презентовала свои издания, которых больше 200, и модель школы. Сьогодні весь викладацький колектив школи гуманітарної праці подають приклад всьому суспільству, як потрібно працювати з дітьми, щоб вони відкривалися і показували хороші результати. Ось у цього року більшість школярів ставали переможцями різноманітних конкурсів та олімпіад. Проте і це ще не всі здобутки, про що із задоволенням розповідали гості. Окрему подяку цього дня отримав і директор ШГП Артем Кияновський за виданий українською мовою буквар. Вже півтора роки моя донька ходить в цю школу. І тепер я знаю практично, що це одна з найкращих шкіл в нашій області. Артем Олександрович, ви ростите красивих, талантливих дітей. От імені всіх руководителів ми гордимося вашою авторською школою. Желаємо успіху і дійсно, щоб діти, які і закінчили, і які навчаються у вас, були такими ж талантливими, як сьогодні на цій сцені ви представляли небольшую часть. Святковий концерт тривав понад 2 години. Своїми талантами дивували не лише школярі, а й вчителі. Чи не найбільш хвилюючим моментом для дітей стало привітання від ветерана Другої світової Григорія Другана. Напередодні 9 травня у ШГП відбувся кубок танцю, під час якого діти зібрали понад 33 тисячі гривень на лікування ветерану. Огромне спасибо за ваше благородне діло, що ви нам дарите таке добро і підтримку. Для нас це дуже дорого в нашій житті. Вже за традицією концерт завершився спільним виконанням гімну школи гуманітарної праці «Віват ШГП».